Громадян Чехії вже отримали дозвіл на участь у війні проти РФ на боці України від президента Петра Павла і його попередника Мілоша Земана. Про таке повідомляє чеський телеканал ЧТ-24. І там зазначають, що деякі громадяни Чехії воюють разом з українськими військовими вже понад 2 роки. І прогнозують, що в майбутньому кількість чехів на фронті може збільшитися. Канцелярія нинішнього президента хоче зробити процес отримання дозволу більш гнучким. Наразі, щоб мати змогу служити в іноземних збройних силах, чехам необхідний на це дозвіл від держави.